Тисячі містян несуть та привозять гуманітарну допомогу до пунктів прийому. Внаслідок обстрілів українських міст російськими військами постраждало мирне населення. Люди опинилися без необхідних для виживання речей – води, їжі, ліків, засобів, гігієни. Тому наразі кременчужани активно формують гуманітарну допомогу для мешканців Києва та Харкова. Для тих людей, які сидять в бомбосховищах, і хоча б якусь допомогу, те, що від нас залежить, ми туди передаємо. Це і сухі пайки, і вода, те, що саме необхідне, і засоби гігієни. В даний час нам необхідно для сухих пайків – це рибні консерви, м'ясні консерви, це хліб, який ми також кладемо у пайок. Допомогти постраждалим киянам та харків'янам може кожен бажаючий. У пункти прийому можна приносити продукти харчування, воду в пластикових пляшках, тушонку, консерви, печиво, медикаменти, засоби гігієни. Гуманітарна допомога приймається за адресами: проспект Свободи, 130, вулиця Маяковського, 7, проспект Лесі Українки, 29, вулиця Ковальська, 10/2, вулиця Перемоги, 9/1, набережна Лейтенанта Дніпрова, 76. Привезли, ну то, що було перечислено, от макарони, мішок сахара, около 50 літрів олії привезли, тунец. Тобто всього-всього-всього-всього. Отстояли в магазинах, в черзі все скупились, приїхали. Кожен по чуть-чуть, по частиці, ну, додавить себе, і ми виграємо, на все буде добре. Крім того, продовжується збір гуманітарної допомоги для Збройних сил України та переселенців. У пункти прийому допомоги можна приносити питну воду у пляшках, продукти харчування тривалого зберігання для сухих пайків, чисту постільну білизну. Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.